В одному із секторів ринку добробут зібрався натовп невдоволених людей, які вирішили будь-що не дати правоохоронцям винести товар із контейнеру. Підприємець, якому і належить товар, каже, що всі документи на продукцію, яку він реалізує, є. І не розуміє, чому міліція ним зацікавилась. Людям гроші потрібні на війну. Своїх нету. Рішили з нас збивати. Явно. Старший оперуповноважений з особливо важких справ УДСБ СОМВС України в Чернівецькій області розповів, що стосовно підприємця відкрите кримінальне провадження за статтею 229 частиною 3 Кримінального кодексу України – незаконне використання товарного знаку товарів та послуг. У зв'язку з тим, що до правоохоронців звернулась особа-правовласник із заявою про те, що в даному контейнері реалізовується підроблена продукція. Обурений натовп не повірив правоохоронцям та виштовхав працівників міліції із контейнера. Люди вважають, що хтось навмисно хоче придушити бізнес чоловіка. Я зачитав ухвалу суду на обшук даного приміщення. Ну просто тут зібралось вже багато людей, і я вже читав і людям. Вони не хотіли слухати, вчинили протиправні дії відносно працівників міліції. Мається на увазі, що помішали проведенню обшуку на підставі ухвали суду. Як нам пізніше телефоном повідомив підприємець власник товару, правоохоронці цього ж дня навідались з обшуком до його помешкання, а також до складу, де й зберігається продукція. Ми й надалі відслідковуватимемо цю ситуацію. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер телеканал «Чернівці».